Доброго вечора усім. Саме для вас порція найголовніших подій з усіх куточків України та світу, які впродовж доби не переставали дивувати, а часом жахати і спантеличувати. Не пропустіть, ми починаємо. Смерть феміністки. У Парижі знайшли тіло однієї з трьох засновниць руху «Фемен» Оксани Шачко. Знайомі впевнені, активістка вкоротила собі віку. В Україні стартував перший національний хакатун із питань безпеки і оборони. Головна мета – покращення взаємодії між підрозділами сектору безпеки і оборони. Однакові умови для всіх. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення закликає Кабмін продовжити ліцензії на аналогове мовлення телеканалам, які ще не отримали цифрові ліцензії. У Парижі наклала на себе руки одна із півзасновниць руху «Фемен» Оксана Шачко. У французькій столиці активістка жила впродовж останніх років. Про те, що жінка вчинила самогубство, повідомили на одному з телеграм-каналів знайомі українки. У її паризькій квартирі поруч із тілом знайшли передсмертну записку зі словами «Ви всі фейк», яку нібито лишила теж Шачко. Найвірогідніше, кажуть знайомі активістки, звернення адресоване представникам паризької богеми, з якою вона останнім часом тісно спілкувалася. За останні два роки одна із півзасновниць руху «Фемен» намагалася вже вдвічі коротити собі віку. Тим часом колега померлої по діяльності в феміністичному русі Олександра Шевченко, яка теж останні роки живе у Франції, розповіла, що востаннє Оксану живою бачили в п'ятницю, 20 липня. Коли саме померла жінка, встановить експертиза. Востаннє, нагадаю, учасниці руху «Фемен» влаштовували масштабну голу акцію в травні в Мадриді під час зустрічі міністрів юстиції Білорусі та Іспанії. А перед цим у березні учасниця «Фемен» роздяглася на виборчій дільниці в Мілані, де намагався проголосувати колишній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі. Додам, що Оксана Шачко разом з Олександрою Шевченко та Анною Гуцул заснували «Фемен» у квітні 2008 року. Рух прославився напівоголеними акціями проти дискримінації та сексуальної експлуатації жінок в Україні, а згодом і в світі. Після кількох нападів на учасниць руху в 2013 році вони виїхали до Франції. Шачко отримала політичний притулок в цій країні, відтоді жила в Парижі та займалася живописом. В основному засновниця «Фемен» займалася іконописом. Понад сотня українських моряків, які потрапили за грати в Грецію, опинилися там унаслідок обману. Заявила про це уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова. За її словами, моряків змушують переправляти нелегальних мігрантів до Європи. Йдеться про фізичний примус і загрозу смерті. В основному в поле зору кураторів нелегальних маршрутів, якими біженців транспортують до Європи, потрапляють моряки, які мають певні фінансові труднощі. Їм обіцяють миттєве офіційне працевлаштування, роботу за контрактом. А вже за кілька місяців ті опиняються в грецьких тюрмах, де подібні ситуації заздалегідь вирішені. Денісова переконує, що перекладачі, що надаються нашим громадянам, не володіють на достатньому рівні ні українською, ні російською мовами. Відтак моряки просто не можуть пояснити, що ж власне сталося, яким чином вони опинилися на судні з мігрантами. За останніми даними українського омбудсмена, в тюрмах Греції перебуває 161 українець, з них 112 осіб за звинуваченням в перевезенні нелегальних мігрантів. Побиті автівки в калюжі людської крові. На одному зі столичних перехресть два автомобілі не змогли поділити дорогу. Як наслідок, один із транспортних засобів просто вилетів на пішохідний перехід, яким рухались люди. Наша Тетяна Попко побувала на місці аварії, вже готова розповісти вам усі подробиці моторошної ДТП. Уламки автомобілів, кров на дорозі та розкидане взуття. Ось так закінчилось ДТП на одному із столичних перехресть. Дві автівки унаслідок зіткнення викинуло просто на тротуар, де були люди. Я бачила, як столкнулись дві машини, ось тут десь. Одна полетіла сюди, а одна полетіла ось туди, її там розвернула. Все, виглянула сюди, смотрю, мужчину, ця машина біла приплюснула к забору. Все. Тож під колесами автомобіля опинилися чотири людини. Швидкість була настільки високою, що зреагувати люди просто не встигли. І знову смерть на дорозі. Цього разу не пощастило пішоходові. Дві автівки зіткнулися поблизу метро Дорогожичі на перехресті, унаслідок чого літній чоловік загинув на місці. Відомо, що загиблому було за 60, інших трьох постраждалих одразу ж госпіталізували. Дві жінки та водій одного з автомобілів наразі у тяжкому стані. Проте ні прогнозів, ні пояснень медики поки не надають. Що зі станом постраждалих? Я не даю ніяких коментарів. Чому?
Ті ж, хто був поблизу, відразу надали першу допомогу потерпілим та викликали карету швидкої допомоги. Очевидці запевняють, цей відрізок дороги тут вважають дуже небезпечним. Почув удар, розвернувся, дивлюся, зелена машина по кругу пішла, а та пішла прямо, машина, да. Вже бачу, там на дорозі жінка лежить, і там лежить жінка, да. Ну, люди почали оказувати допомогу, то сюди, визивати скору, поліцію. Да. Ну, це дуже аварійний участок, тут скільки нарушають. Я тільки чула сильний звук, ото підняла голову, да, бачу, що там ото люди побиті, де я більш нічого не дивилася. Дуже обідно, що людина переходить дорогу, от, я дивлюся, що переходить дорогу людина в жовтому, і бах, уже лежить. Поліція, що прибула на місце катастрофи, винуватців поки не називає. Не вдалося й встановити, з якою швидкістю рухались автомобілі. Хтось із водіїв рухався на червоний сигнал світлофора. Хто саме, поки що невідомо. На місці події працювали поліцейські з метою встановлення обставин автопригоди. Наразі слідчі вирішують питання щодо відкриття кримінального провадження, що передбачає позбавлення волі на термін до 8 років. Тетяна Попко, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут». Домашній арешт за 10 загублених життів. У Житомирі обрали запобіжний захід горе-власнику маршрутки. Його обвинувачують в несправності транспортного засобу, що могло стати причиною трагедії, в якій загинуло 10 людей. Але ні підсудний, ні його адвокат зі звинуваченнями не погоджуються. Подробиці – зали суду. Далі у сюжеті. До зали суду Петра Луцика заводять у кайданки та садять за грати. Утім, уже після початку засідання суддя вирішує посадити підозрюваного поруч із адвокатом. Прокурор одразу просить взяти власника смертельної маршрутки під варту, адже той відмовився давати свідчення та нібито може впливати на свідків. Луцик при наявних уже у нас даних може впливати на свідків, спотворювати документи на підтвердження своєї винуватості. Петра Луцика звинувачують у тому, що автобус вийшов на рейс несправним. У нього не працювали гальма. Утім, адвокат підозрюваного це заперечує, наполягає брати його під варту. Недоцільно. Мовляв, чоловік сам приїхав на місце ДТП і від слідства ховатися не збирається. Та й вдома на нього чекають двоє маленьких дітей. А в даному випадку ми припускаємо, що все ж таки причиною даної дорожньо-транспортної пригоди цієї трагедії це не несправність гальмової системи, це порушення прав дорожнього руху особи, яка керувала транспортним засобом. Сам Петро Луцик розповідає, водію, який був за кермом, по-дружньому дав покористуватися автівкою, хоча й підозрював, що той возить людей. Що могло стати причиною страшної аварії, не знає, та запевняє, що гальма у бусі були справними. Не знаю, може він заснув. Може, якісь ще обставини, ну я не знаю, може, якийсь стан здоров'я в нього, я не знаю, може, хто відволік його, ну хто його знає, я не знаю. То гальмівна система, втручань немає, потьоків немає рідини, якби вона вся суха. Після годинного засідання суддя зачитує ухвалу. Слідчий суддя постановив відмовити застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно Луцика Петра Васильовича, застосувати щодо підозрюваного Луцика Петра Васильовича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту сроком на 2 місяці. Жахлива аварія сталася під Житомиром минулої п'ятниці. Маршрутка врізалась у вантажівку. Удар був такої сили, що півбуса просто розплющило. 10 пасажирів загинули, ще стільки ж шпиталізували з різними травмами. Відомо, що напередодні одну потерпілу вже виписали з лікарні. Ще 3 планують виписати найближчими днями. 5 пацієнтів, двоє з яких діти, залишаються під наглядом медиків. Стан 4 стабільно важкий. Новини «Правда тут». Лише після подій минулої п'ятниці, яку українці вже охрестили чорною, правоохоронці спромоглися розпочати рейди перевізниками. Вони інспектують стан машин, що виходять на маршрут. Тільки в перші дні перевірок зафіксовано понад 300 порушень. Старі автівки, стан доріг та людський фактор частіше всього сприяє аварійним ситуаціям на дорогах, запевняють експерти. Тільки фахово обновивши сам автопарк, можна дійсно гарантувати його безпечний рух. За 300 там таких жорстких порушень було виявлено там буквально за перші дні. Злочин підтримується той же службою, яка реєструє такий транспортний захід, видає на нього номери, закриваючи гроші, мабуть, не безкоштовно. Національна служба здоров'я України в дії. В управлінні розповіли про перший факт зупинки виплат за новою системою медичної реформи. Ситуація розгорілася в прикарпатському місті Калуш. У центрі первинної медико-санітарної допомоги тут внесли в електронну систему охорони здоров'я 44 тисячі декларацій за 15 днів. Себто, каже керівник Нацслужби здоров'я Олег Петренко, це означає, що наповнення системи відбувалося безперервно 24 години на добу впродовж 2 тижнів на кожну декларацію.
декларацію по 40 секунд. При цьому існує два способи підтвердити дані пацієнта при створенні декларації в системі – через СМС або через документи, які посвідчують особу. Другий метод застосовують в разі, якщо пацієнт не має мобільного телефону. У той час, як по всій Україні, всього 3-4% декларацій підтверджуються через документи в калуші. Усі 44 тисячі декларацій закривали в такий спосіб. Без верифікації через мобільний телефон. Окрім того, половина декларацій не мають підписі у пацієнтів, а номери договорів, які автоматично повинна присвоювати система, вписані в документи вручну. Олег Петренко резюмував, що поки Національна служба здоров'я України з'ясовуватиме всі деталі ситуації, що склалася, виплати тут призупинено. Пікет проти Феміди. Напередодні колегія Шевченківського райсуду Львова випустила під заставу Михайла Баджегу, обвинуваченого в замаху на вбивство одного зі львівських бізнесменів Богдана Копитка. Чоловік залишився живим, проте загинули двоє його охоронців та водій. Чому судочинство не зважає на очевидні факти, дізнавалися наші журналісти. Вимагаємо відводу суддів, що випустили вбивць на волю. Судді Шевченківського районного суду покривають убивць. Судді ви відпускаєте, а вони вбивають. Саме з такими вигуками нині громадські активісти пікетували Шевченківський районний суд Львова. Активісти обурені тим, що Феміда випустила під заставу Михайла Баджегу, підозрюваного у замаху на вбивство львівського бізнесмена Назарія Керницького. Ну, дуже дивна ситуація, таке враження, що судді є зацікавлені в цьому. Тобто, можливо, відбулись якісь процеси, про які ми не знаємо, і Галицький суд три рази виносив запобіжний захід тримання під вартою без можливості застави, а тут чомусь суд небезпечного злочинця випускає на волю. За версією правоохоронців, цей чоловік є вбивцею на замовлення, адже його ім'я фігурує і у справі замаху на життя іншого львівського підприємця Богдана Копитка. Для юристів та активістів видалось дивним, що колегія правників Шевченківського суду дозволила Баджезі вийти з-під варти, як запевняють, всупереч усім очевидним фактам його причетності до злочину. Ухвала абсолютно законна, вона не суперечить вимогам кримінально-процесуального кодексу. Погано в тому випадку, і знову ж це не суперечить вимогам, що вона не оскаржується. Ми, як представники потерпілої, не можемо її оскаржити, все. Суддя прийняв рішення, воно не оскаржується. Це чому фактично запобіжний захід, як у вигляді тримання під вартою, це є крайній, ну, тобто виключний запобіжний захід. І він обирається з метою про тому, щоб обвинувачений не могли вчиняти тиск на потерпілих, на свідків, ну, вчиняти інші протиправні дії, в тому числі скритися від органів досудового розслідування, слідства і суду. Тому спрогнозувати, як далі будуть відбуватися події в зв'язку з тим, що один з фігурантів відпущений під заставу, я не можу вам сказати. Нині ж під залою суду активісти вимагають змінити колегію суддів. Відтак написали заяву-звернення з закликом призначити інший склад очільників закону. Наразі заяву внесли до єдиного державного реєстру. Ми вимагаємо, в першу чергу, враховуючи, що в нас є підозра на те, що ці судді є заангажовані або якимось чином зацікавлені, просимо зміни цієї суддівської колегії. Нагадаємо, у вересні 2016-го, після замаху на Богдана Копитка, правоохоронці затримали банду злочинців, які займалися вбивствами на замовлення. Тоді ж загинуло троє людей. Під час справи поліція встановила ще ряд схожих злочинів, серед яких замах на життя Назара Керницького. Відтак правоохоронці арештували пособника Михайла Баджегу. Оксана Павлишин, Роман Бучко. Правда тут. Тим часом в Україні стартував перший національний хакатон із питань безпеки і оборони. За роки незалежності в країні проводили чимало подібних спеціалізованих заходів, на яких фахівці в галузі розробки програмного забезпечення знайомилися із сучасними технологіями та поглиблювали свої знання у цій сфері. Утім, досі наші IT-фахівці не долучалися до розв'язання питань і проблем, які актуальні саме в українських умовах. Особливе натхнення, кажуть оборонці, прийшло після участі наших бійців на своєму дебютному хакатоні Тайт в Лондоні, де ми посіли призові місця одразу у двох категоріях. Після цього виникла ідея провести такий захід в Києві. Окрім безпосереднього змагання, тут триває насичена лекційна програма. Спільно з експертами НАТО вітчизняні IT-фахівці розроблятимуть напрямки, за якими можна модернізувати та покращити українську систему управління та зв'язку. Загалом триватиме перший національний хакатон до кінця цього тижня.
Об'єднані сили проводять перевірки бойової готовності авіації. Кажуть, отримали інформацію про ймовірні загрози на приморському напрямку. Відео одного з таких тестувань оприлюднили загалу. Бійці авіації переконують, що у разі загрози з моря готові оперативно і точно дати відсіч. Зауважу, Російська Федерація перекинула в акваторію Азовського моря близько 40 бойових катерів. Повідомив про це представник Головного управління української розвідки Вадим Скібіцький. Міський голова міста Ірпінь, що на Київщині, оголосив про складання своїх повноважень. Про це Володимир Карплюк повідомив на своїй сторінці в соціальній мережі. Довго тягнути кота за хвіст він не став і одразу ж повідомив, що мерське крісло хоче змінити на депутатське в стінах парламенту. Утім, Карплюк запевнив, що Верховну Раду балотуватиметься від того ж таки при Ірпіння, аби лобіювати інтереси краю на державному рівні. Хто ж замінить Володимира Карплюка на посаді міського голови, яку він обіймав понад 3 роки, остаточно невідомо. Утім, не виключено, що новим очільником Ірпеня може стати Дмитро Христюк. Наразі він заступник міського голови. День народження без свята. Під таким гаслом біля будівлі консульства Російської Федерації відбулася чергова акція на підтримку політичних в'язнів Кремля. Активісти вимагали від російської влади розслідування щодо зниклих безвісти та арештованих українців, що проживали на території півострова та стали черговими заручниками окупаційних спецслужб ще на початку збройного конфлікту. Ця акція, яка має назву «День народження без свята», тому що ці люди, які приходять до когось на день народження, вони хочуть святкувати, але нам, на жаль, зараз немає чого святкувати. Під стінами консульства зібрались декілька десятків небайдужих. Активісти та правозахисники вимагають від Російської Федерації розслідувати справи людей, що були викрадені на початку анексії Кримського півострова, та надати публічну інформацію щодо їх місця перебування. Було викрадено 44 людини. Просто це ділилося на кілька етапів. Перший етап – це весна 2014 року, коли проходила військова операція з боку Російської Федерації, коли вони вихоплювали активістів, і потім вони через деякий час їх обмінювали або звільняли. Так було з кількома десятком активістів, яких потім звільнили. Активісти уже в 25-те збираються під стінами російського консульства, аби вплинути на хід розслідування та нагадати про зниклих. Це наші хлопці, українці, вони за нас там бій перших прийняли. Вони, можна сказати, в тюрмах сидять за нас, страждають, а дехто вже і не хочеться в це вірити, може їх вже і живих немає. Кожного місяця, незважаючи на те, скільки приходить людей на акцію, ми проходимо від посольства і нагадуємо про насильницькі зникнення території Криму. Згідно з офіційною інформацією, в тюрмах Росії та анексованому Криму перебуває більше 70 осіб. В'ячеслав Лакомкін, Олександр Енгстрем. Новини «Правда тут». Нацрада з питань телебачення і радіомовлення закликає Кабмін продовжити ліцензії на аналогове мовлення телеканалам, які ще не отримали цифрові ліцензії. Про це розповіли в самому регуляторі. Окрім того, продовжити мовлення в аналогу мають на всіх територіях, які межують з країною-агресором. У Нацраді зазначили, що усі пропозиції урядовці мають врахувати вже на засіданні, яке відбудеться в четвер, 26 липня. Нагадаю, в червні Кабмін вирішив продовжити терміни використання технології аналогового телевізійного мовлення до 31 серпня. Винятком стали мовники Києва, Київської та Кіровоградської областей, де аналогове мовлення відключать вже за тиждень, 31 липня. Як депутати ходили на роботу? Дослідженням теми зайнялися в українському кабінеті виборців. Оцінивши показники відвідувань, тут виявили, впродовж роботи 8-ї сесії, що тривала з лютого по липень, у залі сесійних засідань найрідше можна було застати депутатів із груп «Воля народу», «Відродження» та фракції «Опозиційного блоку». Як правило, третина депутатів цих політичних сил ігнорували свої зобов'язання перед громадянами. Ось із лав «Батьківщини» чверть обранців народу не була присутня на засіданнях. Щодо решти політичних сил, в середньому 20% депутатів із самопомочі президентського блоку прогулювали державну роботу. Серед фігурантів Народного фронту і Радикальної партії таких 15 і 13% відповідно. 210 мільйонів гривень таку суму населенню за теплі кредити протягом цього року відшкодувало Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження. Повідомили про це в самому відомстві, причому половина суми була нарахована впродовж липня. Левовою частиною йдеться про 70 мільйонів отримали домогосподарства, які купували енергоефективні матеріали для утеплення приватних будинків. Тут Держенергоефективності зауважили, діє згадана програма з жовтня 2014 року. З того часу
часу українці отримали понад 2 мільярди у національній валюті. Майже 1 мільярд доларів становить вартість автомобілів, які із січня по червень були імпортовані на територію України. Підрахували це в Державній фіскальній службі. Кажуть, найбільше автівок завезли з Японії на близько 172 мільйони доларів. На другому місці розташувалася Німеччина. Частка імпорту німецьких автомобілів склала трохи більше 163 мільйонів американської валюти. Трійку імпортованих машин замикають Сполучені Штати Америки, з яких до України доправили авто на 138,5 мільйонів. А ось частка експорту за перші півроку досягла майже 4 мільйонів доларів. Найчастіше вітчизняні авто купують в Канаді, США та Туреччині. Врятував вагітну жінку та водія палаючого авто. Приголомшлива історія героїчного вчинку Олександра Хоменка вразила багатьох. Місяць тому на Київщині сталася моторошна ДТП за участі двох легкових автомобілів. Один із очевидців, ризикуючи власним життям, врятував потерпілих. Про історію героїчного вчинку дивіться в нашому наступному сюжеті. Просто по інерції біжав, робив. Саме так, без вагань, Олександр врятував життя пасажирам, які втрапили в ДТП на Київщині. Чоловік почув гуркіт за спиною у той час, коли повертався з сім'єю із парку. На кадрах зовнішнього відеоспостереження чітко видно, як на великій швидкості автівка врізається в іншу, після чого невідомий одразу ж кидається на допомогу. Просто по інерції побачив, що зелений автомобіль він починає сильно диміти, зрозумів, що він може загорітися. Побіг бігом туди, щоб побачити, як там люди, якому вони стануть, чи щоб витягнути їх туди. За лічені хвилини Олександр витягнув з машини водія, а потім на руках виніс жінку. І лише згодом дізнався, що врятував не двох, а трьох, адже жінка була вагітна. Після цього чоловік намагався не допустити загоряння автівки, але у ту мить прогримів вибух. Провірив багажник, щоб відключити газ, потім відключив чорний автомобіль, потім уже намагався відключити зелений, але із-за дерева, із-за огорожі я не мог достати його, тому змушений був стати ногою на двигун автомобіля, от лівою, щоб достати до акумулятора. І тоді відбувся вибух. Сам же рятівник дуже переймається за життя вагітної. Вона отримала перелом ноги та травмувала грудну клітку. Її батько розповідає, що жінці та дитині наразі вже нічого не загрожує. Дуже-дуже вдячний за те, що він поступив. Не кожна людина могла б зробити такий поступок, який зробив він. Я вважаю, що він просто герой. Дуже вдячний Саші за його такий поступок, через те, що дійсно багато було людей, але тільки він зробив такий поступок. Та найбільше постраждав сам рятівник. Опіки, струс мозку та гематома голови. Спочатку реанімація, опіковий центр, нині ж реабілітація та подальше лікування. Удар сильний отримав в лицо від зриву. І від самого удару, що в лицо, пройшло дві гематоми. Ліва рука ось все, опечена була повністю так. Ну, бо я був в кофті, отак в кофті був. Тому отак як кофта була, отак рука була обгорівша. За справді героїчний вчинок Державна служба надзвичайних ситуацій номінувала Олександра на всеукраїнську премію «Герой – рятувальник року». Переможців обиратимуть уже 17 вересня, у День рятувальника. Молодий чоловік проявив, як то каже, сміливість, досить оперативно зреагував під час зіткнення автомобіля, дістав поранену жінку з автомобіля, не побоявшись ні за своє життя, проявив, як то каже, свою громадську позицію. Вважаю, що побільше б, як то кажуть, таких сміливих людей в нашій країні. Через важкі травми нині Олександр змушений ходити за допомогою милиці. Незважаючи на все, почувається бадьоро та посміхається. Зізнається, що не шкодує про свій вчинок та хвилюється за здоров'я врятованих. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Бізнесмени, політики, спортсмени поділяться з українцями історіями свого успіху. Об'єднає спікерів перший юридичний фестиваль, що відбудеться в Києві вже 9 вересня. Такий захід покликаний не лише мотивувати. Усі зібрані кошти від продажу квитків організатори інвестують в благодійну освітню програму для соціально незахищених діток. Проте чому варто відвідати перший юридичний фестиваль, розкажуть наші журналісти. Чітке і правильне планування дня, як поєднати кар'єру та завжди мати час для родини, а також як у ритмі сучасного міста знайти сили і мотивацію для саморозвитку. Успішні та багаті відкривають секрети своїх перемог. На першому юридичному фестивалі вони розкажуть, як невдачу перетворити на досягнення. У нас спікери – успішні люди, які на своїх прикладах, своих успешных историях, своих сложных успешных историях расскажут и смотивируют людей в том, чтобы они не опускали руки,
а наоборот поднимали их больше, раскрывали плечи, шли вперед. Наталя Ігнатченко – мама трьох дітей і любляча дружина. Родину вдало поєднує із роботою. Наталя – успішна бізнесвумен, компанії якої лідирують на автомобільному та банківському ринках України. День жінки чітко спланований і в ньому завжди є час для себе. Мене попросили прийняти участь на першому українському юридичному фестивалі. Для участия в мотивационной программе, рассказать о лидерстве, об успехах в своих непростых бизнесах, о семье, о достижении определенных, прохождении определенных этапов, этапах даже турбулентности, готова поделиться, рассказать о непростых моментах. Організатор фестивалю Ольга Ангеловська каже, захід розрахований на різну вікову аудиторію. Для людей із різних соціальних кругів та професійних сфер діяльності. Кожен зможе почерпнути для себе цікаву та мотивуючу історію. Всі люди, які хочуть вчитися, хочуть міняти свою життя, але не знають, як це зробити. Ми допоможемо їм розібратися в цьому. Вони самі собі допоможуть розібратися, як правильно направляти себе, да, і в яку сторону йти. Усі виручені кошти від продажу квитків організатори направлять у благодійну освітню програму для розвитку соціально незахищених дітей. Діти – це возрастна категорія 3 до 7 років, тому що стержень в дитині закладається саме в цей возрастний проміжуток. Ми будемо дітей навчати з дитинства не боятися, відкривати закриті двері, иметь цели, иметь желание, не бояться желать. Это работа огромная. Вот по касательно образовательного проекта масса людей, специалистов, коучи личностного роста, психологи детские. Тож, прийшовши на фестиваль, ви знайдете для себе мотивацію познайомитись із цікавими людьми і в режимі живого спілкування отримаєте відповіді на власні запитання, які обов'язково стануть стартом вашого нового життя. Друзья мои, 9 сентября КВЦ «Парковый» я приглашаю вас принять участие в нашем первом украинском юридическом фестивале. Я уверена, что вы зарядитесь, разберетесь в себе. Я уверена, выйдя оттуда, вы получите массу энергии, заряда к лучшей жизни. Господа, приходите. Мы расскажем о всех своих нюансах, о всех попытках, о всех турбулентностях. Будет очень интересно. Приходите, до встречи. Я вас люблю, обожаю. Дети – это наше будущее. Давайте творить будущее вместе. Яна Матієвська, Олександр Енстрем. Новини «Правда тут». А далі у випуску на телеканалі «Правда тут» дізнаємося про останні новини з Греції, де понад добу вогонь забирає життя людей. Яку долю напророчили Олімпіаді в Токіо з огляду на аномальну спеку, а також які кінообрази назвали найбільшими екранними лиходіями. Не пропустіть. Пожежі в Греції досягли небачених масштабів. Кількість загиблих сьогодні щогодини зростала десятками. Негативні тенденції тривають. Скільки людей втратило життя у вогні, сказати важко, але не так давно їхнє число мало перетнути 100 загиблих. 200 тим часом опинилися в лікарнях. Йдеться про тих, хто опинився в тяжкому стані. Про це повідомляють представники Кабінету міністрів Греції. Прем'єр-міністр Алексіс Ципрас визнав, що ситуація з лісовими пожежами вийшла з-під контролю. Афіни з трьох сторін опинилися у вогневому полоні в районі прибережно-курортного міста Кінета, а також біля міст Рафіна, Пікермі, Мати, Неос, Вудзас і на схилах гори Пінделі. Влада Греції запровадила в цих районах режим надзвичайного стану. Ситуація ускладнюється сильним вітром, його швидкість досягає 80 км на годину. Для боротьби зі стихією залучені літаки, гелікоптери та військові безпілотники. Вогонь долають 600 надзвичайників і 300 машин. Людей вони закликають не опиратися евакуації та не залишатися на місці, аби врятувати свої будинки. Просто небо наразі опинилися тисячі людей. З огляду на колосальні втрати, в Греції оголосили 3D. Жалобу. Криза на Гаїті. Мешканці острівної країни зараз переживають чи не найгірший період свого життя. Незважаючи на низький рівень економіки в країні, тамтешня влада нещодавно запропонувала вдвічі підняти ціни на всі види пального. Людей така ініціатива неабияк обурила та стала причиною протестів з кількома десятками смертей по всій країні. Це змусило урядовців піти у відставку, а підвищення цін відкласти на невизначений термін.
Утім, від цього життя людей не стало легшим. Тут вирує шалена інфляція, звичні продукти стають важкодоступними, а люди страждають від недоїдання. У той же час є на острові частина мешканців, що живуть у королівських палацах та за парканами висотою кілька метрів. Чому так? Дізнаєтеся уже за мить. Рівень життя мешканців Гаїті стрімко знизився. Найбільше люди це відчувають, купуючи продукти харчування. Зокрема, курятина, що є основним елементом раціону місцевих, за останні 4 роки подорожчала вдвічі. Схожа ситуація з цінами на молоко, літр якого коштує тут більше половини щоденної мінімальної зарплатні. Президент сказав, що збирається покласти усім нам гроші в кишені, але поки що цього я взагалі не відчуваю. Бачу лише, що життя стає для нас істотно важчим. Я не можу купити горщик рису, який коштує 45 гурт. А своїм рішенням підняти ціни на бензин влада лише додала масла у вогонь. До того ж, зробила це дуже хитро. Вони зробили це під час футбольного матчу між Бразилією та Бельгією. Вони знають, наскільки велика пристрасть у місцевих до цього виду спорту. Це була дуже велика маніпуляція. Не влаштовує гаїтяни те, що приблизно 40% населення живуть у розкоші, переважно це чиновники. Інші 60%, а це приблизно 10,5 мільйонів осіб, з останніх сил намагаються заробити 2 долари за день. Таким чином Гаїті вважається однією з найбільш нерівних держав світу. Ми зараз переживаємо розрив між соціальними групами. У нас є кілька сімей, що живуть у розкоші та споживають ресурси у величезній кількості. Однак більша частина населення живе дуже нестабільно. Це також пояснює причину протестів та публічних висловлювань людей, що почуваються поза межами суспільства. Криза спровокувала масові протести в країні, адже люди вже не можуть миритися із життям за межею бідності. Чоловік, який має власну автомийку, розповідає, що за останні 2 роки його бізнес скоротився на третину. Коли я тільки-но розпочав свій бізнес, курс валюти становив 40 гурт за 1 долар. Тепер це 70 гурт. Це означає, якщо я сьогодні зароблю 1 долар, або якщо я сьогодні митиму 2 машини, то отримуватиму на 50% менше прибутку, ніж коли я розпочинав свою справу. Відповідно, усі мої прогнози щодо того, скільки я міг би заробляти, коли я вирішив вести свій бізнес, сьогодні просто зруйнувалися. Зараз я просто вимушений відпрацьовувати вкладені гроші. Якщо ви маєте таку нестабільність, яку ми переживаємо зараз, це невідворотно відкидатиме можливість усіх інвестицій в країну, які б могли б дати нові робочі місця, які могли б дати те зростання, яке так необхідне. Масові протести змусили владу відмовитися від різкого здорожчання цін на пальне. Утім, місцеві можновладці заявляють, у майбутньому його уникнути вже не вдасться. Новини «Правда» тут. Тим часом в Японії безпрецедентна спека забрала життя щонайменше 70 людей за останній тиждень. Погодне явище тут вже кваліфікували як стихійне лихо. У той час, як від теплового удару, японці помирають просто посеред вулиць. За допомогою до лікарів звернулося майже 23 тисячі жителів. Не щадить спека навіть дітей. Серед загиблих – 6-річний школяр, який втратив свідомість, повертаючись з екскурсії. Уряд країни заявив, що виділить кошти на забезпечення японських шкіл сучасними кондиціонерами. Зауважено, напередодні спека в Японії побила температурний рекорд, переваливши за плюс 41 градус за Цельсієм. На загрозливу ситуацію, яка склалася в Японії, вже відреагували організатори Токійської олімпіади, яку тут проводитимуть у 2020 році. У комітеті переконують, застосовують серйозні заходи проти нищівної спеки, що очікується під час літніх ігор. Тут вже на півгодини скоригували час початку марафону. Також оргкомітет звернеться до власників магазинів і будівель вздовж маршруту марафону з проханням пустити глядачів у свої кондиціоновані приміщення. Муніципальна влада Токіо для експерименту встановила розпилювання вологи на 2 автобусних зупинках поблизу виставкового комплексу Tokyo Big Side, де буде розташовуватися прес-центр, а також біля місця проведення змагань на каное. Ці установки за певних погодних умов автоматично починають розпорошувати воду, коли поруч перебувають люди. Окрім того, в японській столиці не підрізатимуть дерева, аби листя давало більше тіні. Ось про решту змін, які трапилися за останній час, далі розкажуть мої колеги.
У південно-східній частині Лаосу у місті Атапео відбувся прорив дамби на гідроелектростанцію, наслідок чого понад 6 тисяч осіб залишилося без власних домівок. Ще сотні зникли безвісти. У результаті інциденту вилилось понад 5 мільярдів кубометрів води. Причина руйнування наразі встановлюється. Крім того, фірма, що виконувала будівництво дамби, відповідальність за трагедію на себе не взяла. Тим часом прем'єр-міністр країни Сісолит Хонглун відклав усі свої урядові зустрічі та поїхав у райони затоплення, аби контролювати, як місцевим надають допомогу. Щонайменше 14 людей загинуло унаслідок заворушень у південних містах Іраку. Акції протесту там тривають вже більше 2 тижнів. Демонстранти вимагають від влади вирішити проблеми в комунальному господарстві, зокрема відновити безперебійну подачу електроенергії та води. Силовики, у свою чергу, щоб отримати активістів, вимушені застосовувати сльозогінний газ, водомети та навіть вогнепальну зброю. Представник Іракської комісії з прав людини Фадель Аль-Харакі заявив, що повідомлення про жертви надходили вже з 6 міст країни. Загалом постраждалими у ході протестів виявили 275 цивільних та 470 співробітників Служб безпеки. Понад 800 осіб було затримано, утім більшість із них уже відпустили. Інфляція у Венесуелі до кінця поточного року може досягнути 1 мільйона відсотків. Про це повідомив головний економіст МВФ по Латинській Америці Алехандро Варнера. За його словами, це зробить латинську країну схожою на Німеччину 1923 року або ж Зімбабве в кінці першого десятиліття 2000-х років. Якщо останні прогнози експертів виявляться правдивими, то за 5 років кризи венесуельська економіка скоротиться на 50%, що є найзначнішим економічним спадом у світі за останні 60 років. Також, за підрахунками України, може відбутися гіперінфляція, колапс економічної діяльності та погіршення забезпечення населення. За його словами, така ситуація загрожує подальшим збільшенням міграції людей у сусідні країни. Канадські правоохоронці встановили, що нападником, який напередодні розстріляв 15 осіб у Торонто, виявився 29-річний місцевий житель Фейсал Хусейн. Крім того, служби безпеки повідомили, що убивця виявився психічно хворим. Підтвердили це і його родичі. Вони заявили, що все його життя супроводжувалось болем та стражданням, а на їхню допомогу Хусейн ніяк не реагував. Водночас поліція досі не встановила мотив жахливого вчинку та намагається зібрати якомога більше свідчень та доказів. Зокрема, вже було проведено обшук в особистому помешканні кілера. Нагадаємо, 23 липня у центрі Торонто чоловік відкрив стрілянину по людях, поранивши 15-х. Двоє з них віком 18 та 10 років загинули на місці. Сам нападник намагався втекти, однак був застрелений згодом. Ліван невдовзі може стати першою арабською країною, яка легалізує вирощування марихуани. Про такі плани повідомив спікер тутешнього парламенту Набх Бері. Він зазначив, що такий радикальний крок допоможе країні вийти з багаторічної кризи. Уже зараз, незважаючи на формальну заборону, у Лівані масово культивується конопля, а за оцінками ООН, ця країна є 3-м найбільшим виробником гашишу у світі. Тим часом тутешній міністр торгівлі Раєд Чурі також зауважив, що їхня конопля є однією з найкращих у світі, а її вирощування зможе принести країні мільярдні прибутки. А у США визначились із топ-списком найкращих лиходіїв у кіно. Опитування провели серед працівників кіноіндустрії. І перше місце вони одностайно віддали антагоністу класичної трилогії «Зоряні війни» Дарту Вейдеру, якого на екрані втілили Девід Праус і Джеймс Ерл Джонс. Друге – щабель у героя Ентоні Гопкінса, Ганібала Лектера з фільму «Мовчання ягнят». Третя – злісна відьма Заходу, яку в «Чарівнику країни Оз» втілила Маргарет Хемілтон. Джокеру, роль якого в «Темному лицарі» виконав Хіт Леджер, кіномитці віддали 4-ту сходинку, а 5-ю стала сестра Речел у виконанні Луїс Флетчер із кінострічки «Пролітаючи над гніздом зозулі». Десантники на поготові. У Львові військовослужбовці провели тренування, аби продемонструвати себе якнайкраще на 2-му всеукраїнському чемпіонаті з функціонального багатоборства, який відбудеться вже цієї неділі. Як готуються та чого очікують бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади від цих змагань, дізнаєтеся у нашому сюжеті. Олег цього року вступив до лав десантників 80-ї штурмової бригади. Займався спортом завжди, на що одразу звернули увагу викладачі у військовій частині. Так, хлопець попав на чемпіонат з рукопашного бою між різними підрозділами військ Збройних сил України, де він здобув першість. Тож участь у цих змаганнях з функціонального багатоборства, кросфіту, була вирішеним питанням. Наразі настрій Олега бойовий, і в успіху своєї команди він впевнений на всі 100. Кожен старається показати свою силу, покращити те, що він вже за попередні дні, попередні тижні напрацьовував.
зараз в нас мало часу, і ми за цей маленький проміжок часу стараємося на максимум набрати максимальну свою форму. Кросфіт – це програма вправ на силу та витривалість, які переважно складаються з аеробіки, загальної зарядки та важкої атлетики. Наразі, за словами тренерів, такі вправи входять у програму всіх видів спорту, аби підготувати учасника до навантажень та просто укріпити свій фізичний стан. У військовій частині 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, зокрема, і до цього проводили регулярні тренування, але кросфіт – це щось новеньке. До цього ми маємо свої загальновійськові тренування по різних видах – з рукопашного бою, з багатоборства і так далі. Але іменно з такого виду, як кросфіт і багатоборство – це другий раз ми тільки починаємо участвувати і тренуватися, готуватися до таких загальних кросфітівських змагань. Команда складається з 4 чоловіків та однієї дівчини. Вони усі проходять відбір на кращі результати з сили та витривалості. На минулорічних змаганнях у Дніпрі команда десантників посіла 5-те місце. Але це не похитнуло бойовий дух військовослужбовців. І цього разу вони взяли до уваги усі свої помилки. Нам трошки не вистачило навиків, якби вміння правильного, знання техніки. Ну, в цьому році ми покажемо відмінний результат, я впевнений всім. Хлопці працюють на всі 100, підняли свій фізичний розвиток. Я також разом з ними, тому я впевнений на перемогу. Цього разу у другому всеукраїнському чемпіонаті з функціонального багатоборства візьмуть участь 5 бригад військовослужбовців. А відбуватиметься це все дійство у Львові просто неба на відкритій кросфіт-арені біля пам'ятника Шевченкові о 15:00. Тож усі охочі зможуть прийти та підтримати наших бійців. Давид Берішвілі, Ангеліна Береженко, Сергій Хорсун. Правда тут. І на завершення про новинки екологічного автопрому. Цього разу подивували незнані автомобільні концерни. Перший електромобіль власного виробництва випустила компанія в Естонії. Машина вже знайшла і свого власника, її придбав творець гри Angry Birds і бізнесмен Пітер Вастербак, який одночасно є бренд-менеджером компанії-виробника. Клієнти отримують перші автомобілі лише за 2 роки, всередині 2020-го. В електрокарі, крім водія, можуть розміститися 2 пасажири, також є багажне відділення. На одній зарядці автомобіль, який назвали «Ноуп», проїжджатиме до 270 кілометрів. Максимальна швидкість руху – 110 кілометрів на годину. Засновник електрокара Роман Мульяр зізнається, що має надію за допомогою електромобіля поліпшити авторитет Естонії серед світових автовиробників. На сьогодні у мене все. Нова порція цікавої, головне, актуальної інформації чекатиме на вас уже завтра від самого ранку на «Правда тут». Побачимося у цій студії.